Запоріжець Ігор Калімбет вперше разом зі своєю дружиною полетіли у весільну подорож до Туреччини. Обрали саме цю країну, каже чоловік, бо не треба було здавати тест на виявлення ковіду. Забронювали турпутівку наприкінці липня, полетіли в вересні із Запоріжжя. Ігор згадує, готелі були переповнені, але добре діяли протиепідемічні заходи. Спочатку хотіли в Грецію, але у зв'язку з коронавірусом Грецію сказали не можна. Думали в Єгипет, але для поїздки туди треба було здавати тести на ковід. А ось в Туреччині можна було не здавати тести, і після повернення не треба було нічого здавати і перебувати на ізоляції. В Туреччині треба було дотримуватись маскового режиму. На території готелю можна було бути без масок, але за межами весь час треба було носити і правильно, аби і ніс був закритий. Ми відвідували екскурсії, жодних обмежень не було. Деякі туристичні об'єкти не працювали. Дуже сподобалося, що в аеропорту, там і в готелі всюди були антисептики. В літак, до речі, без маски не впускали. А ось в нашому аеропорту антисептиків було дуже мало. Запоріжанка Анастасія Шевченко ще в лютому придбала турпутівку до 4 європейських країн. Через обмеження в'їзду до європейських країн Анастасія перенесла тур на липень 2021 року. Можливості забрати кошти за путівку вже не було. Також дівчина згадує, що були й непорозуміння з турагентом, оскільки не завжди вчасно попереджали про зміни, пов'язані з пандемією коронавірусу. Оскільки це форс-мажорна обставина, пандемії, епідемії, тому сторони звільняються від відповідальності і відповідно свої гроші. Що я забрати не могла, і знову ж таки вже втретє я перебронювала цей тур. Зазначали про те, що більшість екскурсій зроблять на свіжому повітрі, тобто цей тур і так передбачає вже переважну більшість екскурсій на свіжому повітрі, але все ж таки зазначили про те, що і в автобусі є антисептичні засоби, буде врахована соціальна дистанція під час проведення екскурсій, під час розташування в автобусах. Мені зазначили про те, що жодних доплат не буде. Тобто та сума, яку я заплатила, вона і залишається. Навіть на той момент, коли я, оскільки я бронюю заздалегідь на 2021 рік, сума, вартість того туру, вона навіть менша. Тобто у мене ще навіть залишилися кошти, тепер різниця на якісь екскурсії ще додаткові. За словами менеджерки з туризму Катерини Сиваш, нині близько 90% запоріжців, які раніше їздили відпочивати за кордон, незважаючи на пандемію коронавірусу, продовжують це робити. Туристична галузь адаптується до змін та знаходить нові варіанти відпочинку для мандрівників, зазначає жінка. Для громадян України відкрито більше ніж 30, навіть 40 напрямків, але не всі вони є цікавими з точки зору туризму, адже це можуть бути невеликі африканські країни або взагалі країни, які загублені десь в океанах. Серед тих країн, які зараз доступні та цікаві для подорожей, для відпочинку, це Туреччина, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати та більш екзотичні напрямки, такі як Танзанія та Домінікана. Якщо людина, наприклад, здає тест під час перетину кордону вже там, то якщо вона отримає позитивний результат, то вона має 14 днів знаходитися на самоізоляції. І це, звичайно, може бути пов'язано з певними вже грошовими проблемами, тому що, звичайно, туроператори надають можливість безкоштовно проживати в готелі ці 14 днів, але це ізольований, це не відпочинок, це ізоляція у номері, так? І фактично за свій рахунок турист потім має отримати негативний тест, купити новий квиток і повернутися в Україну. Зі змін, які вже зараз діють, це закритий напрямок до Європи та наявність негативного результату тесту на COVID-19 при виїзді за кордон. Такий тест не вимагає лише Туреччина, зазначає Катерина. Також за кордоном туристу можуть запропонувати пройти самоізоляцію, а також певні обмеження можуть бути і в самих готелях. Аби убезпечити людину від ризиків під час мандрів, нині з'явився новий вид страхування від коронавірусної інфекції. За словами менеджерки з туризму, це забезпечує часткове відшкодування коштів. Частина туроператорів додаткове ковідне страхування включила у вартість туру. Вона залежить від декількох критеріїв. Це буде залежати від віку людини, тому що чим старша людина, тим, звичайно, страхування буде коштувати дорожче, особливо, якщо це люди похилого віку. І також залежить це від того, скільки днів буде людина знаходитися за кордоном. Фактично, вартість додаткового страхування може бути від 20 до 60 доларів. Як зазначає Катерина Сиваш, від початку карантину в Україні близько 10% запоріжців перенесли мандрівку на наступний рік. Майже 20% зробили депозит з вартості путівки. Близько 75%
90% перенесли дати туру до кінця цього року. Фактичних повернень коштів не відбувалося. Були запропоновані опції переносу дат туру, перебронювання навіть на наступний рік за вже фіксованою вартістю раніше заброньованих послуг. А також була запропонована опція заморозити, зробити такий особистий депозит з тих коштів, які були сплачені, щоб потім використати їх протягом року на будь-які туристичні послуги, на будь-який напрямок. За словами менеджерки з туризму, для мандрів краще використовувати авіатури і уважно читати договір з турагентом, а також додатково страхуватися від COVID-19. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.